генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Сьогодні я запрошую вас у село Вікно Гусятинського району. За 40 кілометрів від райцентру і 5 кілометрів від Гримайлова розкинулося дуже ошатне і надзвичайно багате унікальними історіями село. Тут є сільський музей. І ще який? Таким може пишатися не кожен населений пункт. Створений він зусиллями місцевої ентузіастки Ганни Чемери. Нині до Ганни Олексіїни в скарбницю історії приходять не тільки односельці чи діти на уроки краєзнавства, а й земляки з усього світу, усі поціновувачі давнини. Село наше було засновано в 1464 році, воно згадано в Кресовій книзі. І це село, воно на такій території, де колись плескалися води Сарматського моря. По чому ми знаємо? Маємо очевидні приклади. Якщо брати із нашої скали, скільки було таких екскурсій, брали камінь, то є відбитки морських організмів, всяких черепашок, всяких там відбитки риб є на каменях, що свідчить, що дійсно це було дно моря, особливо наші скелі. Наші скелі дуже мальовничі, дуже гарні, особливо унікальна наша скала – це Бузкова гора. Там цвіте бузок, і на початку червня місяця такий запах приємний доноситься до села, що вабить і нас, вікнян, і вабить тих туристів, які приїжджають до нашого села, бо запах доноситься аж до села. Ну і, звичайно, ще скеля Довга, де цвіте неопалима купина, і скеля Гостра, і теж же Франкові скелі. Так як Іван Франко в 1883-84 роках був нашого пана Федоровича, Владислава Федоровича, і лишив про себе такі згадки. То, що він написав, Іван Федорович, його часи, то було одне, але він ще написав на основі архівних матеріалів, написав «Грималівський ключ», такий твір, «Панські жарти», «Розмова про гроші і скарби». І ми думаємо чогось, що Іван Франко в той час, як він був у вікні, він був в такому тяжкому душевному переживанні, бо він якраз розлучилися вони з Ольгою Рушкевич. То не по його вині та розлука була, бо він був попав в Коломийську тюрму, і батько не погодився на їхнє одруження, і Ольга Рушкевич вийшла заміж за священника. Іван Франко якраз 27 років приїхав до нашого Владислава Федоровича писати біографію його батька. І згадують старожили, як він в задумі сидів не раз на тих франкових скелях, що то іменували зараз франковими. То були звичайні скелі, а зараз іменують їх франковими. І згадує мій прадід, згадував колись, що він, як їхав по снопі, то бачив Івана Франка, як він вийшов з панського маєтку Федоровичів. Він був таких, то королівська родина була Федоровичів. І в мене в музеї є родове дерево Федоровичів. Це були надзвичайно видатні люди, і найбільше прославився у нас в вікні Владислав Федорович, він був голова Львівської просвіти. Він особисто був знайомий з Іваном Франком і з Михайлом Грушевським, і вони тут бували в нашому селі. За родину Федоровичів особливо я хочу розповісти через те, що то люди, які прославили наше вікно. По-перше, Федорович був письменник. Він був дуже прекрасний господарник. І в нашому селі був величезний музей. Була зброярська палата, була дуже велика бібліотека. І то була своєрідна Мекка. Культурні мислячі люди, які були на Західній Україні, дуже приїжджали часто до Федоровича і дивилися всі ті надбання, які він мав. Звичайно, дуже жалко, що воєнні розрухи в 17-му році був спалений палац той Федоровичів, і все там, можна сказати, що все майже про все надбання пропало. Федорович не міг пережити того, що він з батьком, тої втрати. Він 100 років збирав з батьком, і за одну хвилину, як то кажуть, вогонь все поглинув, і він довго не прожив. Вже він ще прожив один рік, вже хворів на серце. В нашому селі дуже згадують люди дочку Федоровича. Вона була так, і фармацевт, і вона була лікар. В той час було мало грамотних людей. Вона лікувала травми з наших лікарських трав людей,
і про дочку Федоровича, вона, ім'я її було Іванна Кароліна Федорович, а псевдонім написала дуже багато творів, вона має перекладів, псевдонім мала Дар'я Віконська. Вона була одружена за професора філології тернопільського, він сам родом з вікна, Микола Малицький, він теж був письменник і писав теж твори. І підписувався теж Микола Віконський. Ганна Чимера – автор книжки «Село Вікно. Історії сьогодення» та «Мелодії бускових скель» – збірки фольклорних пісень, які народилися у вікні та ближніх селах. У нас українська повстанська армія була, січові стрільці, дуже жалко, що молоді, молодь, такі дуже красиві, прогресивні в той час люди, всі загинули в українській галицькій армії. Із української повстанської армії теж не залишився ніхто. Одна єдина залишилася медсестра УПА Марія Намака, яка ще донедавна жила, вона жила в Дрогобичі і передала мені до музею свої вишивки, свої медалі. Ну вона її, як то кажуть, переправили в спочатку у Львів, потім в Дрогобич, і вона була під другим іменем. Вона була Розалія Михаць, а вона фактично була Марія Намака. І так вдалося їй вижити. Вона дуже спасла багато, врятувала багато повстанців і допомогли їй вижити. І вона одна приїхала сюди тут. І показала, де ще похоронені повстанці на цвинтарі, бо знали, що там хтось похоронений, а хто ніхто не знає. Бачу, там дуже гарно у вас йде історія церкви. Так. Історія церкви, наша церква дуже побудована давно. Вона колись була старенька дерев'яна церква, але так татаро-монголи нападали. То церква була спалена, а тоді побудували вже в 1826 році кам'яну церкву. І я з церкви маю, зараз перекриття робили однедавно, я з церкви маю дуже багато там і старий іконостас, і всякі ті образи з церкви, що вже зберігалися на горищі, але я жаліла, щоб воно не пропало, щоб його нехай не... люди пам'ятають. Так, так, нехай люди пам'ятають, що яка то була давна церква, і які були образи, які були рушники. Це, що там є, і фелони, то все з церкви. І такі свічки, ті давні такі підсвічники мідні, то все я зібрала. В нашому музеї ще поміщені речі вжитку селян. Всякі макітри, глечики різні, сита, такі, що в печі випікали хліб в таких кошечках. Оце все я зберегла, всякі і маснички, і праски ті, що були. І я хочу ще сказати то, що я планую ще ткацький верстат привезти. Дуже до ткацького верстату у мене пряжі є. Мені подарували для музею. А чи ще хтось вміє прясти? Цікаво. Думаю, що ще старші жінки вміють. Вміють, так. І що я ще хочу сказати? Я мушу сьогодні сказати за двох людей, які дуже мені допомагають в музеї. Це Процик Василь, мій сусід, і Процик Михайло, його син. Він там і та дерев'яна криниця, що зроблена, і тут всі загорожі. Це майстрині. Вони є такі хлопці, що коли б я їх не запросила, то тато і син, вони завжди мені допомагають, вони обладнали, можна сказати, той що й музей, то все, що там є. І наостанку, що хочу сказати, що наше село, я думаю, що одне і ще з прогресивних сіл, я так вважаю. Одне з гарних сіл, і мальовниче, і люди такі дуже, якісь такі і дружні. І ми недавно побудували греко-католицьку церкву, 40 сімей побудували церкву. І такі щедрі люди. Щедрі люди, такі не скупляться на гроші, бо треба було церкву, то ви самі знаєте, що то скільки то треба було і праці, і скільки треба було коштів, щоб вибудувати церкву. Ми зараз дуже задоволені, маємо греко-католицьку церкву окремо. І одна громада відправляє в одній церкві, друга в другій, і спокій, і тишина в нашому селі. Славиться вікно на всю округу своїм неповторним запашним буском. Хоч і висаджував його ще у ті далекі часи Щепан Федорович, бусковий цвіт і дотепер п'янить своїм ароматом. Тому збірку фольклорних пісень, яку Ганна Чимера порядкувала і видала, так і називається «Мелодії бускових скель». А виконує їх ансамбль «Вікняночка». В ньому жінки різні за віком і професією. Співають і в церковному хорі, і в клубі. Коло хати дві калині, жили татарі по долині, село наше зруйнували, дві
наш фольклорний колектив «Вікняночки». Він вже створений дуже давно, дуже дівчата співані, бо ми вже роками працюємо і завжди співаємо. Це такі дівчата, жіночки, які безвідказно, що би не було, якісь свято в селі, якісь урочини, що би не було, вони співають і в клубному хорі, і в церковному хорі. Ми зібрали ті пісні, що в мене записано в моїй книжці. І мені ту пісню про дуже давна пісня, та що колись татари нападали і дві сестри взяли в полон, воно передавалося з покоління в покоління. І я, як була ще маленькою, і в мене по сусідству жила така Февронія Тильчик, старенька жінка, вона дуже мала гарний голос, і дочка її мала дуже гарний сопран. І вона мені пару таких пісень старовинних я записала, я така, що я дуже запам'ятовувала ті пісні, колись дуже вечорниці були по хатах. А я, де були вечорниці, то мама мене всюди водила, бо я дуже любила слухати, як жінки співають. Там вони пряли, вони там хто пір'язку був, хто вишивав. До свічок, звичайно, до таких давніх тих каганців, до таких давніх ламп. І вони співали ті пісні. Ота пісня, то вона записана ще за часів тої турецької навали на наше село. Бо наше село було три рази спалене. Було татар-монголами спалене, а тоді турки вже останній напад до турків був. Ото Февронія Тильчик мені передала ту пісню. Добре. А друга пісня? Друга пісня, то теж створена в наших тих селах. «Ой, піду я в ліс по дрова і наломлю злому, завів мене дурний розум на чужу сторону». То розказується про долю дівчини, яка вийшла заміж на чуже село і тужила завжди за батьками, за мамою, за татом. Тужила завжди, і вона так каже, що завів мене дурний розум на чужу сторону. А третя пісня? «Молоденька невістка», яка була в вікні. Третя пісня, то розказується про те, як дівчина відчуває, що хлопець не любить її. Моїм садочку айстрі білі схилили голову в жопі. Що вони розлучаються з хлопцем. То такі побутові пісні, які в нас співали на вечір. Так, як воно в житті є. Так в житті є. Чарівна природа медоборів надихала на створення ліричних пісень. Вони передавалися від села до села, від покоління до покоління. В пісні чути відлуння історії. Наш народ створював і оспівував те, чим радів, що переживав, чим захоплювався. А все починається з родини, з батька і матері. Роман Шупер, завідуючий клубом, запросив нас до своєї оселі, щоб познайомити з сім'єю. Я народилася в селі Вікно, закінчила Тернопільський національний педагогічний університет. Кілька років була в декреті, виховувала двох дітей і ось вже майже рік працюю фахівцем із соціальної роботи Гусятинського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Найбільше в моїй роботі мені подобається саме робота з дітьми та молоддю. Адже, крім цього, ми ще працюємо з людьми, які опинилися у складних життєвих обставинах, допомагаємо їм подолати ті складні життєві обставини, життєві труднощі, які є на їхньому шляху. Проте, як я вже сказала, повторюся, найбільше мені подобається працювати з дітьми та молоддю. Організовую масові заходи, вже 4 масових заходи таких великих організувала. Залучаю дітей до культурного життя села, до культурологічних заходів. Співаємо з дітьми, розробляємо сценарії, вірші, вчимо правильну дикцію. Так, оскільки я філолог за освітою, то вчу їх правильної дикції. Моє село особливо мені подобається через те, що я тут виросла. Виросла на тих скелях франкових, на горах. Маленька, як була, звичайно, і всі діти гонила пасти корову. І виросла на цій природі. І мені здається, де б я не була, все одно мене буде тягнути до села. Виросла біля тата, біля мами, і ще почуваюся деякою мірою дитиною також. Бо я ще під їхньою опікою таки живу. Ну, вони мені допомагають також виховувати моїх дітей. От я ходжу на роботу, мама, тато залишаються, без питань залишаються з дітьми, допомагають у вихованні. Від тата взяла любов до пісні, від мами любов до вишивання. Там щось сьогодні заспівати? Ну, можу, так, але хотіла б, щоб тато підіграв на баяні. То давай і попросимо тата. Добре, тату, ходіть, підіграєте. З вечора прихожу до ранку, вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина вишивала чорну
посилала, сіяла людям літа свої дешка жито. Прибрала планету, слала стежкам спишу, навчила дітей. Батьківщину, Україну, але всі ми живемо і в серці маємо ще й свою малу батьківщину, своє рідне село, де ми народилися. І я хотіла б зараз заспівати про наше село. І тихим островом Калиновим згадалось батьківське село, і ті домівки, що ми кинули, бо нас у інший світ вело. О, земле батьківська Калинова, ти за розлуку нас прости. Тебе, країно, ми не кинемо, пливи у вічності світи. Я дуже вдячний, що ви завітали в нашу господу. І щасливий, що в мене такі діти є. Така дочка талановита. Внуки, напевно, продовжать їх талант. Ще будуть талановитіші. І син в мене є. Але він тут з нами не живе, він в зятях. Але теж в вікні село. Теж в вікні, теж в вікні проживає. Всі коло вас, що добре? Так, біля нас. Також має двоє дітей, так що наші бабуся з дідусем вже мають четверо внуків. Так же маємо, мають, так. Ми щасливі, що в нас є таке насліддя, таке потомство є, що може продовжувати наші пісенні традиції. Колись в молодості я теж любила вишивати. Колись інакша була вишивка, зараз більше вишивають бісером, а колись нитками. Хрестиком, так? Хрестиком, нитками. І діти маленькі були, дивилися, як я вишивала. І тепер перейняли то дочка від мене і вишиває собі. Все на світі тато вміє і шпаківню змайструвати, вміє до гіцях заб'яти, вміє мамі дарувати квіти. Запускати в небо змії, все на світі тато вміє. От би ще для сестрички він навчився плести косички. Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці на все добре. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір».